Хлопці, хлопці, не треба провокацій. Хлопці, розійдіться. Не треба провокацій зараз. Ніяких провокацій, хлопці. Треба зібратися усім. Нехай їдуть, хлопці! Ганьба! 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 Треба бути більше. Зійдіть з проїжджої частини, будь ласка. Зійдіть з дороги, люди, підходьте з дороги. Назад, зійдіть з дороги. Будь ласка, підходьте з дороги. Васильівська площа зараз майже повністю забита людьми. Тільки міщуться на Михайлівській площі людей, бо люди всі виходять, забиті на вулиці до підходів. Можете подивитися статистики, які скільки можуть залишити на Михайлівській площі. Thank you.